Це Віталій і йому 10. Зараз хлопчик вчиться писати, читати та рахувати. Освіту здобуває у інтеграційному центрі «Ромодром», тож демонструє здобуті знання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я тут, усе навчили за мене. Гратися іграшки. Малювати. Фільми цікаві дивляться. Виховують та інтегрують у освітнє середовище. Діткам з числа ромського населення вчителі та волонтери допомагають здобути необхідні академічні знання. У нас зареєстровано 140 дітей, де ми допомагаємо діткам отримати дошкільну підготовку до навчального закладу, надаємо послуги і навички з приводу охайності, щоб вони слідкували за своїм оглядом, вчимо їх правилам поведінки, як себе поводити під час навчального уроку, ну і багато чого робимо. Три рази на тиждень з учнями працюють вчителі, допомагають опанувати освітні навички, розвивають дрібну моторику, виховують у своїх школярів любов до навчання. Приходять сюди на 2 години і ми починаємо займатися. Ми пишемо, пробуємо писати олівцями, малюємо багато, розвиваємо ручну моторику, вчимо розмовляти їх гарно і займаємося по інтересу. Стараємося чим більше дати дітям, ввести їх в соціум. Діти тепер вже знають, що таке урок, знають, що таке заняття, інтегровані більш. Да, вони вже і по відношенню до один одного трошки інакше відносяться, тому що ну, різні вікові були категорії, діти і тут ніби з одного соціума, але не всі були знайомі, були різні ситуації, тепер вони вже більш такі дружні. Ми їх вчимо того, що в першу чергу, якщо вони хочуть, що їх прийняло суспільство, їх любило і до них відносилось з повагою, то вони в першу чергу мають любити один одного. Інтеграція ромів у освітнє середовище – один з пріоритетних напрямків центру «Ромодром». На сьогодні тут здобувають освіту 140 ромських дітей. Головне завдання, каже пані Рада, – допомогти діткам заповнити прогалини у вихованні та освіті. Прогрес є, і він не 100-відсотковий поки, але 70% вже є прогресу. Дітки навчилися тримати олівець, вчать українську мову, так як ці дітки не в українській мові, да. Тому зараз дуже великий прогрес. В цьому році ми долучили більше 20 дітей до шкільного закладу. Окрім освіти, у центрі школярів годують, надають соціальний захист та одяг, дбають про благополуччя дітей та їх родин. Ми заповняємо ту нішу, яка, скажімо так, не заповнена вдома, і таких прогалин багато. Це, по-перше, концентрація уваги. Це просто навчити дитину першочергово просто сидіти на одному місці, хоча б не 45 хвилин, як в загальній школі, а хоча б цих хвилин 20. При потребі переодягаємо, ми дітей вмиваємо, ми дітей купаємо, записуємо в загальноосвітню школу, долучаємо до освіти навіть тих діток, які мають 9-10 років, тобто вони вже пропустили цей момент, коли перший раз треба йти в школу. Але дуже дякуємо директору 14-ї школи, вона нам завжди йде на зустріч. Тобто ми їх долучаємо до першого класу, потім вона дивиться вже по ходу, якщо можна дитину перевести там через якийсь час. Ну, робимо все для того, щоб ці діти мали шанс жити нормальним повноцінним життям. У центрі розуміють, що вимога часу – освічена нація. Тому роблять все можливе, аби представники нацменшини мали безперешкодний доступ до освітніх та культурних благ. Головне, кажуть, бажання пізнавати щось нове та розвиватися. –